Забезпечення українців якісною питною водою – проблема загальнодержавного значення. Вода з-під крана практично скрізь не відповідає стандарту «питна вода». Пояснень тому кілька. І катастрофічна забрудненість стратегічного запасу прісної води України, і зношеність інфраструктури централізованого водопостачання та водовідведення. Про це 20 лютого говорили у Києві на робочому засіданні під керівництвом голови міжфракційного депутатського об'єднання «Питна вода», секретаря Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Юрія Шаповалова. Я, наприклад, сам мажоритарник з Кременчука. Місцева влада не може справитися з цією проблемою. Перш за все, фінансування. Реконструкція і водозаборів, реконструкція очисних – це дуже-дуже великі гроші. Я не кажу вже про самі мережі. Тут дуже важливо. Звичайно, державна підтримка, державна програма. У засіданні також взяли участь представники міністерств та науковці, які займаються проблемою питної води. Для присутніх озвучили приголомшливі цифри. Так, третина існуючого нині фонду централізованого водопостачання та водовідведення у аварійному стані, потребує ремонту та реконструкції. 8 областей України отримують воду виключно за графіком. Понад 700 населених пунктів користуються лише привозною водою. Навіть міста, що знаходяться на Дніпрі, використовують його воду, не в змозі забезпечити населення якісною водою, що відповідає високим безпечним стандартам. До того ж, добігає кінця термін дії державної програми «Питна вода України», що була розроблена на 2011-2020 роки. Народний депутат від Кременчука Юрій Шаповалов ініціює оновлення державної програми водозабезпечення українців. Адже самостійно, без підтримки з державного бюджету, міста не в змозі вирішити всі проблеми. І приймати програму потрібно невідкладно, бо від неї залежить здоров'я та життя мільйонів людей. Депутатську ініціативу підтримав голова парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Ми на комітеті і на рівні депутатів, і на рівні комітету будемо підтримувати діяльність і міжфракційного депутатського об'єднання, і будемо допомагати в реалізації тих ідей, які задекларовані цим об'єднанням. Тож маємо надію, що питання питної води вирішуватимуть комплексно, за підтримки всіх гілок державної влади в Україні. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.